Терапія поспішає, як за останнім словом техніки. Обласна лікарня в Кропивницькому отримала нове устаткування для виходжування передчасно народжених немовлят. Апаратура американсько-японського виробництва складається з інкубатора, в якому перебувають новонароджені, систем ШВЛ, моніторів життєдіяльності та інших девайсів для контролю за станом дитини. За заданими параметрами, обладнання працює в автоматичному режимі. Придбали його за гроші меценатів. Загальна вартість склала більше 4 мільйонів гривень. За словами медиків, нова апаратура дозволить знизити смертність серед поспішайок та запобігти розвиткові серйозних патологій. Воно високоінтелектуально, воно контролюється, наприклад, кувези контролюють як температуру внутрі кувези, так і температуру дитини. Плюс є змога підтримувати вологість, тобто створювати всі умови, які передбачають умови, як в утробі матері. А зараз під час війни ми стали хабом внутрішньопереміщених осіб, і в тому числі дуже багато народжують саме з внутрішньопереміщених осіб, в тому числі тут, в перинатальному центрі, оскільки це завжди супроводжується стресом, і можуть навіть бути випадки і передчасних пологів. Тому, безумовно, це обладнання дуже важливе. Цей проект був започаткований ще восени минулого року. Це спільний проект за ініціативи Асоціації неонатологів України і великобританської компанії Crown Agents. Зараз ми дійшли до того, що забезпечуємо всього 10 лікарень, 10 регіонів України, в тому числі і Кіровоградську область, Кіровоградську обласну лікарню реанімаційним обладнанням, яке складається з 10 позицій.